Середа, 8 листопада. Протягом минулої доби відбулася низка важливих для Дніпропетровщини подій, про які більш детально розкажуть журналісти 9 каналу. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю вас. Сьогодні у випуску. Дніпро очолив антирейтинг міст з найзабрудненішим повітрям. Чим ми дихаємо та що забруднює нашу атмосферу? Об'єднати Європу корінням. Іноземні волонтери привезли історичні саджанці фруктових дерев для висадки саду Білерфельд в Олександрівці. Міська рада нагадала жителям Дніпра, як правильно відкривати двері. Та навіть почепили інструкцію на укриттях. Була радгоспна, стала вулиця Нестора Махна. Чому ім'я українського політичного і військового діяча варто пам'ятати українцям? Ми продовжуємо цикл сюжетів про перейменування топонімів Дніпра. Дочекайтеся. Друга ніч поспіль в Україні пройшла відносно спокійно. Ворог обстрілював тільки населені пункти вздовж лінії зіткнення та прифронтові території. Протягом минулої доби противник завдав 6 ракетних та 50 авіаційних ударів. Здійснив 64 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та прифронтових населених пунктах. За інформацією Генштабу, на фронті відбулося 45 бойових зіткнень. Більше про ситуацію на ключових напрямках далі у нашій традиційній інтерактивній мапі. Генштаб ЗСУ інформує, на Куп'янському та Лиманському напрямках ворог вів безуспішні штурмові дії. Намагався наступати в районах населених пунктів Синківка, Іванівка та Берестове Харківської області і в районі Серебрянського лісництва Луганської. На цих напрямках наші захисники відбили 6 атак противника. Наші воїни відбили також 6 атак окупантів на Бахмутському напрямку поблизу Богданівки, Андріївки та Кліщіївки Донецької області. В той же час Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області та завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. На Авдіївському напрямку ворог не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону та завдають ворогу значних втрат. Так, Сили оборони відбили 14 атак противника поблизу Степового, Авдіївки, Тоненького та Первомайського Донецької області. На Мар'їнському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районі Мар'їнки Донецької області, де наші захисники відбили 17 атак. А на Шахтарському напрямку ворог вів штурмові дії в районі Старомайорського Донецької області. Проте успіху не мав. На Запорізькому напрямку противник наступальних дій не проводив, обстріляв населені пункти Оріхів, Вільноандріївка, Роботине та Мала Токмачка Запорізької області. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. І на Херсонському напрямку українські воїни ведуть контрбатарейну боротьбу та завдають вогневого ураження по тилах противника. Ще на 90 днів Верховна Рада підтримала указ президента Володимира Зеленського продовжити строк дії воєнного стану. За відповідний законопроєкт віддали свої голоси 329 народних депутатів сьогодні на пленарному засіданні парламенту. Він почне діяти з 16 листопада 2023 року до 14 лютого 2024 року. Дніпро очолив антирейтинг міст з найзабрудненішим повітрям. У Центральній геофізичній обсерваторії імені Срезневського першість віддали саме нашому місту. Вони вирахували концентрацію шкідливих речовин – формальдегід, фенол, фтористий водень та інші. Трійка лідерів виглядає так – Дніпро, Кам'янське та Одеса. З чим пов'язана така тривожна екологічна ситуація на Дніпропетровщині, розбирався Сергій Філіпов. Громадський активіст Павло Ткаченко лідерство Дніпра в антирейтингу міст пов'язує з промисловістю. Вона дуже потрібна місту, однак технології виробництва та очистки не відповідають сучасним вимогам. За технологічну відсталість розплачуються всі мешканці обласного центру. На деяких підприємствах великих першої групи забруднення атмосферного повітря навіть немає фільтруючого обладнання повноцінного, і ми можемо бачити постійно, з труб летить бруд там чорного, бурого кольору. Промислові викиди враховуються самими підприємствами статистично, тож усі результати забруднення існують лише на папері, оскільки підраховуються за формулами, і результати часто розходяться з реальністю. Скільки забруднення насправді потрапляє в атмосферу, достеменно не знає ніхто, крім промислових виробників забруднювачів. Підприємство само розраховує, скільки воно викинуло в трубу. Воно там дивиться, які в мене там стоять такі фільтри по регламенту. Я стільки-то виробив продукції, я стільки-то зробив цього, тому порахував,
подав цей звіт, заплатив якісь екологічні податки, все. На великих підприємствах на кожне джерело викидів потрібно встановлювати автоматичні системи контролю, вважає Павло Ткаченко. Наразі у місті та області є комунальні станції, які проводять моніторинг якості атмосферного повітря. Однак з початком війни дані перестали надходити. Скоріш за все, вони перестали працювати. Частина комунальних станцій підпорядковується міській раді, ще частина – у відомстві обласної. В обласній раді скоротили майже усі видатки на комунальні підприємства. І там по деяким, те, що нам кажуть, звільнили працівників або не звільнили, просто не виплачують зарплатню. І вони кажуть, що немає людей, які будуть обслуговувати їх. Аби прояснити ситуацію, «Дев'ятий канал» направив інформаційні запити до міської та обласної рад. Адже на їхньому утриманні перебувають станції по моніторингу якості атмосферного повітря. На питання, чи проводиться моніторинг та де розміщують дані, відповіді не отримали. У міській раді відповіли, що дана інформація не є публічною. У відповіді від обласної ради конкретики теж немає. Сергій Філіпов, Дмитро Солодовник, Тарас Іванов. Новини «Дев'ятого каналу». Майже мільйон гривень присвоїла директорка комунального підприємства на Дніпропетровщині. Жінка змінювала умови договору про електропостачання між міським житлово-комунальним підприємством та товариством. А саме, укладала додаткові угоди, де штучно завищувала вартість електроенергії. Наразі триває досудове слідство. Також Дніпропетровська обласна прокуратура направила клопотання до суду про відсторонення від посади підозрюваної. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Допомагати зекономити. У Дніпрі почав роботу перший офіс декарбонізації та енергоефективності в Україні. Його фахівці допоможуть громадам створити подушку енергетичної безпеки в області, консультуватимуть щодо енергозбереження, також сприятимуть запуску місцевих програм, проєктів та нових інвестицій. Докладніше дивіться далі. Аби підвищити енергоефективність області, Дніпропетровська обласна рада та обласна військова адміністрація спільно з Державним агентством з енергоефективності та енергозбереження підписали тристоронній меморандум, внаслідок чого почав роботу регіональний офіс декарбонізації та енергоефективності. Ми плануємо надавати підтримку всім починанням з енергоефективності, технічну, інформаційну, допомагати підшукувати фінансові ресурси, можливо, людські, тому що дуже важлива складова навчання для того, щоб місцеві енергоменеджери могли створити таку армію послідовників енергоефективності і низьковуглецевого розвитку. Дніпропетровщину обрали не випадково, каже голова Держенергоефективності Ганна Замазєєва. Очільниця впевнена, діяльність офісу надасть змогу поліпшити екологічну ситуацію у регіоні. Це область, яка дуже багата промисловістю, яка, скажімо так, забруднювачі повітря. Тому, відповідно, і цій промисловості особливо, і регіону треба допомагати сьогодні проводити енергоефективні заходи і в промисловості, і в приватному секторі, і в публічних будівлях, для того, щоб зменшити викиди СО2 в першу чергу. Фахівці допомагатимуть громадам Дніпропетровщини опанувати навички з енергоефективності. Також матимуть змогу долучитися до проєктів, які збільшать інвестування у місцеві програми області та створять подушку енергетичної безпеки регіону. Наталія Москаленко, Павло Грунт. Новини «Дев'ятого каналу». Генератори, медикаменти та ковдри у Кам'янському готуються до можливих блекаутів. Ретельно перевіряють пункти незламності. Міський голова Андрій Білоусов завітав з ревізією в один з них на базі 25-го ліцею. Тут чимала площа, де можна навчатися та грати. Є локація з ліжками для маленьких дітей, ковдри, медикаменти та розкладачки. Для своєї безперебійної роботи цей пункт, як і всі інші, забезпечені генераторами. Всього в місті функціонує 25 пунктів, 17 з них розташовані в навчальних закладах, інші – у лікарнях, ЦНАПах, терцентрах та в бюджетних установах Кам'янського. Також на випадок блекаутів та аварійного відключення водопостачання для мешканців пробурили 22 свердловини у різних частинах міста. Адреси всіх пунктів незламності можна знайти на сайті міської ради та очільника Кам'янського Андрія Білоусова.
Сектор укомплектований всіми засобами, пушками обігріву, має засоби мобільного зв'язку, який не потребує електричної енергії. Готовий прийняти всіх бажаючих, які будуть потребувати допомоги. Пункт незламності забезпечені всім необхідним. Це і їжа, це паливно-мастильні матеріали, генератори, медикаменти. Тобто в будь-який час доби наші мешканці можуть прийти сюди і отримати необхідні послуги, зігрітися, якщо необхідно, підзарядити телефон, отримати медичну допомогу. Ми знаємо, що робити в разі блекауту. Ми підготовлені до розвитку будь-яких ситуацій. Місто готове до осінньо-зимового періоду. В даний час йде процес вже. Ми входимо в опалювальний сезон, за лівий берег практично 100% підключено, де підключення правого берегу. Об'єднати Європу – коріння. В центрі Олександрівки мешканці разом з волонтерами-іноземцями висадили сад закордонних дерев. До села, яке до 1926 року мало назву лютеранської колонії Білерфельд, їх привезли німці Роні Бьоме та Кристоф Хензель. Тож відтепер у Дніпровському районі будуть рости закордонні сорти яблук, слив та вишень, якими подекуди більше 100 років. Як минула висадка історичних дерев у Олександрівці, на власні очі бачив наш Максим Фандій. Об'єднує Європу корінням рослин. Німецький волонтер Роні вдома має сад площею 800 квадратних метрів та займається геодезією. Вперше під час повномасштабної війни чоловік приїжджав до Дніпра ще на початку російської агресії, 28 лютого. Півтора роки потому знову завітав до області. Тепер разом із товаришем та історичними саджанцями дерев до села Олександрівка. В мене є ідея створення мережі, забезпечення зв'язку, так би мовити, між нашими регіонами, між Польщею та Україною. Щодо ідеї, вона європейська та має мету урізноманітнити наш континент, тому що Україна для нас є важливою частиною Європи та Союзу також. Ідея Роні раніше вже реалізовувалася в Україні. Минулого разу закордонне коріння саджали в Рівненській області. Тепер вже на Дніпропетровщині. За словами мешканки Олександрівки пані Світлани, ця ідея виникла спонтанно. Німець через спільну знайому Ольгу запропонував їм висадити старі сорти дерев. Через символізм Білерфельда на Півнімкині Світлані ця ідея сподобалася. Я допомагаю нашій обласній лікарні, саджаю там сад з допомогою моїх подруг. І Оля знала про це, зателефонувала мені і каже: «Пані Світлана, вам не потрібні дерева з Германії?» Я кажу: «Ну тут нема місця для цього, а давай в село». «А які дерева? Дерева з Германії?» Я говорю: «Тоді ти точно в село». Пішла до старости. Старати говорить: «Давайте, давайте, ми все зробимо». Як бачите, все зробили. Відтепер у центрі Олександрівки будуть рости історичні яблука, сливи та вишні. Сорти розроблені давно, деяким навіть більше 100 років. До висадки цих унікальних саджанців долучилася молодь села, зокрема й Микита. Хлопець зізнається, дерева саджає не вперше, проте ці з особливою уважністю. «Думаю, плоди будуть дуже смачні. Я рад, що приїхали наші друзі з Німеччини. Думаю, будуть гарні дерева, гарне прикрашення для нашого села». Разом із Роні до колишнього Білерфельда старі сорти рослин привіз його товариш Кристоф. До цього проєкту, ділиться чоловік, долучився кількома місяцями раніше. За його словами, було цікаво побачити Україну та садити дерева разом з мешканцями Олександрівки. Так, близько трьох місяців тому ми розмовляли з Ронні про посадку дерев в Україні. І я сказав йому: «Я їду з тобою». Приїхали з історичними сортами, та й самі з порожніми руками Україну не покинуть. Німецьким волонтерам Ронні та Кристофу в селі підготували саджанці українських дерев та рослин. Серед них і символ українського спротиву – калина. Згодом їх посадять в Чехії, Польщі та Німеччині. Нашим гостям вручити також дерева, українські дерева, українську калину, українські яблука, семеринки, щоб у вас там в Німеччині також була наша згадка про нас, про наше село Олександрівку, щоб ви пам'ятали. І щоб у вас було все добре. Під час волонтерського вояжу, зізнаються німці, залишилися враженими гостинністю мешканців Олександрівки. Особливо приємно, за словами Кристофа Хензеля, бачити людей, сповнених надією. Максим Фандій, Ілля Ломовський, новини 9 каналу.
Відчиняйте впевнено. У суботу, 4 листопада, після чергового ракетного обстрілу по Дніпру, мережею ширилося відео, на якому мешканці міста не могли потрапити всередину залізобетонного укриття. Після скандалу міська рада вирішила нагадати містянам, як правильно відчиняти двері. Оскільки, за словами департаменту благоустрою та інфраструктури, зачинити вхід неможливо через відсутність замків. Комунальники почали розміщувати таблички на укриттях з написом «Відкривайте впевнено, двері не зачинені». Тим самим міська влада вирішила показати, що потрапити до сховища можна цілодобово, і відео в мережі – фейк. Були такі випадки, коли закривали невідомі люди двері на замок, підбирали ключ, і ми вирішили, що потрібно убрати серцевину. Ну, при цьому, як ми тільки убрали серцевину, виходить, що люди почали демонтувати самі замки. І було вирішено повернути серцевину на місце і знайшли інше технічне рішення, щоб двері не зачинялися на замок, ну, при цьому були закриті. Доля Нестора Махна тісно пов'язана з Дніпром, зауважують науковці. Народився в Катеринославській губернії, проте пішов життя в Парижі. Нестор Махно надавав велику допомогу червоним, але як тільки вони перемогли і відчули свою владу, то оголосили на батька полювання. Тож він був вимушений переховуватися за кордоном. Чому ім'я Нестора Махна варте пам'яті українців, розкажемо у рамках циклу сюжетів про перейменування топонімів Дніпра. У Дніпрі вулиця Нестора Махна існує вже 8 років. Життя командувача Революційної повстанської армії України, відомого анархіста, тісно пов'язано з нашим регіоном. Народився Нестор Махно 135 років тому у селі Гуляйполе Катеринославської губернії. В Україні, мабуть, немає людини, яка б не знала імені Нестора Махна. Він є унікальною фігурою української історії. Нестор Махно не здобув навіть початкової освіти, і при цьому його називали батьком люди, які самі йому годилися за віком в батьки. Світ знає багато теоретиків анархізму. Нестор Махно був єдиним практиком, підкреслює Світлана Івлева. Серед здобутків, які він залишив, найсуттєвіші стосуються військової справи. Його принцип був «перемога мінімальними втратами». Нестор Махно відкинув тактику позиційної війни, яку використовували під час Першої світової. Він ніколи не переходив до оборони. Він уникав прямих лобових атак. Він також мав феноменальний дар виводити свої війська з оточення. Називають цифру 200 разів він виводив військо з оточення. Ще очевидці вказують на те, що він проводив блискучі розвідувальні операції і навіть сам перевдягався жінкою для того, щоб отримати розвіддані. Революційна повстанська армія, як називалося Махновське військо, складалося виключно з добровольців і в найкращі часи становила 120 тисяч людей, розповідає Світлана Івлева. Таємницю такої всенародної підтримки досить легко розгадати. Як тільки махновці займали село, повіт, якийсь район, він зразу роздавав землю селянам. Він втілював віковічну мрію селянства. Роздавав не тільки землю, роздавав те, що йому вдалося забрати у червоних, у білих. Дуже часто це було зерно. В юності, коли Нестор Махно був засуджений, він довгий час очікував в Катеринославській в'язниці смертного вироку, який в останній момент був замінений на безстрокову каторгу, констатує науковиця. Коли вже він керував своєю повстанською армією, то він три рази захоплював Катеринослав. І під час цих захоплень, безумовно, відбувалися і безпорядки, і Яворницький був, Дмитро Іванович був у Махна і просив, щоб Махно своїм наказом захистив музей. І Махно написав охоронну записку, в якій він прямо вказував для своїх бійців, що музей чіпати не можна. Він передав ще гроші Яворницькому на потреби музею і передав дрова на опалення. І цю записку можна буде побачити, коли закінчиться війна, в нашому Дніпропетровському національному історичному музеї імені Яворницького.
Не можна легковажити здобутками Нестора Махна у суспільно-державницькій діяльності, підкреслює Світлана Івлева. Він був анархістом, він не визнавав держави, по суті був антидержавником. Але на піку свого успіху він створив державне утворення, вільна територія. По суті, це була, і так історики зараз називають, Південноукраїнська трудова федерація. Дуже багато питань в цій федерації Махно залишав для самоорганізації. Попередня назва вулиці – Радгоспна, тож її перейменування можна вважати символічним. Якраз назва Радгоспна, Радгосп – це те, проти чого і, власне, виступав Нестор Іванович. І все його, вся його добровільна ось ця армія, бо вона складалась з селян. А радгосп створювався в який спосіб? Радянське господарство. Червоні просто забирали землю і реманент у селян і встановлювали їм зарплатню. Вони повинні були як на фабрику ходити на роботу в цей радгосп. Ну, тобто це ясно, що викликало серію повстань, і, власне, найбільше з них, можна сказати, це махновський рух. Науковці закликають уважно ставитися до перейменувань, вчити історію нашої держави та дізнаватися більше про видатних українців. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський, новини 9 каналу. На цю мить все. Більше новин ви знайдете на сайті 9 каналу та на офіційних сторінках соцмереж. Якщо вважаєте, що ваша новина заслуговує на те, щоб про неї дізналися інші, телефонуйте до редакції за телефоном гарячої лінії. Бережіть себе та до зустрічі в етері.